Англійська мова дедалі більше набирає популярності. З кожним роком кількість охочих її вивчити тільки зростає. Вчені запевняють, що опанувати англійську мову можна в будь-якому віці. Головне – бажання і наполегливість. Такої думки притримується і 72-річна жінка з таджикського селища Марзіямо Шаріпова. Вона живе в провінції і замість того, щоб відпочивати, жінка в поважному віці почала вивчати англійську разом з онуками і замислилась про поїздку в США. Слухай, ну я думаю, що взагалі у 72 роки розпочати вивчати англійську – це досить дивовижно, як на мене, це справжній подвиг. Бабуся дійсно молодчинка. Це точно. Втім, родичі і друзі подумали, що вона жартує, але Марзіямо твердо вирішила домогтися свого. І ось уже кілька місяців онук їй розповідає про ази англійської мови. Бабуся не приховує, хоче вивчити англійську. Жінка, незважаючи на вік, дуже швидко схоплює матеріал. Навіть краще, ніж однокласники її внука в школі. Марзіямо каже, що людині ніколи не пізно вчитися і впевнена, що доб'ється свого і вивчить англійську. Ну, я думаю, що це абсолютно правильна думка, і тим паче, що вивчати англійську тепер можете і ви, любі глядачі, разом з «Ранком по-київськи». Тож, увага на екран. Доброго ранку. Уявімо, я вийшов із власного кабінету, щоб зустріти гостя. Я пропускаю його вперед і кажу йому «заходь». Англійською не можна казати «come in». Коли я описую рух до мене чи відносно віддаленого місця, треба казати «come». Коли людина чи об'єкт рухається від мене, чи від дому, від офісу, від школи, треба казати «go». Отже, якщо я вийшов із власного кабінету, щоб зустріти гостя і пропускаю його вперед, я кажу «go in». А от якщо я перебуваю всередині, я кажу «come in». Так само дівчинка скаже подругам в школі, що має йти додому «I have to go home». А мамі по телефону повідомить «I am coming soon, mom». Схожу різницю спостерігаємо зі словами «take» і «bring». «Take» – це віднести від вас кудись, а «bring» – це принести до вас сюди. Спостерігайте використання мови в реальних ситуаціях. Вчіть мови правильно.